Друге весільне шоу у Чернівцях завершилося. На заході наречені чернівців та Буковини ознайомилися з пропозиціями ресторанів, ведучих, діджеїв, фотографів, артистів та всіх тих, хто робить свято незабутнім. Крім цього, організатори дійства зробили щедрий подарунок одній парі закоханих, яка невдовзі стане на весільний рушник. 21 травня чернівчанка Олександра вийде заміж. Зі своїм нареченим Богданом вона зустрічалася 3,5 роки. Весілля планує скромне, впевнена. Зараз недоречно витрачати багато. Всі дівчата, коли маленькі, що в школу ходять, вони ще сидять і думають, що яка має бути сукня, яке має бути весілля, яка машина, який наречений і так далі. Ну, в кінці кінців все одно виходить, коли вже підростаєш, що сукня не така, яка й хотілося, там як в принцеси велика і пишна, вже хочеться чогось такого стандартного, удобного. На весілля Олександра відкладала гроші, також допомогли батьки. Каже, не планує лімузинів чи чогось надзвичайного. Головне, щоб було всім весело і щоб потім було що згадати. Організатори весільного шоу Wedding Avenue Luxury Edition зробили подарунок молодій парі, передавши гроші, а також сертифікати на знижку для замовлення різноманітних послуг. Для вашої молодої родини чек на суму 10 тисяч гривень за допомогу для проведення вашого свята. Нагадаємо, весільне шоу уже вдруге відбулося у Чернівцях. У ньому взяли участь одні з кращих професіоналів весільної індустрії краю. А наступного року організатори планують розширити географію учасників заходу. Третя щорічна виставка Wedding Avenue, вона буде у нас міжнародною. Ми запросимо наші міста-побратими, запросимо наших сусідів. І я думаю, що ми почнемо вже так гриміти не тільки на всю Україну, а й на весь світ. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.